Трагедію різко заступила комедія. Саме таку ідейно-емоційну амплітуду запропонував своїм шанувальникам театр імені Старицького. Цим доволі сміливим естетичним вчинком буде прем'єра вистави за п'єсою білоруського драматурга Андрія Курейчика «Обережно, жінки». П'єса поставлена у багатьох театрах на пострадянському просторі, а також в Україні, як комедія ситуацій, в яку потрапляє сучасний мачо. Проте хмельницький режисер вніс у цю розважальну історію етичний смисл. Кожна окремо приходить до нього і каже, що я тебе люблю, я тебе люблю. А він каже, а я люблю вас всіх. Тобто основна думка вистави полягає в тому, що людина зрозуміла, що не можна зробити іншу людину щасливою, роблячи іншою при цьому нещасною. Прем'єра комедії «Обережно, жінки» відбудеться 26 і 29 листопада.